У п'ятницю, 16 серпня, планується провести третю толоку по розчищенню завалів на річці Сула в селі Мгар. Всі, хто бажає долучитися, приходьте у п'ятницю о 8 годині ранку на центральний пляж в селі Мгар. З собою бажано взяти бензопилку або трос. Всі питання по телефону 050 10 299 24. Артем.